Лише приватний власник може вивести село на якісно новий рівень, вважають одні. Лише за молоддю – села майбутнє, так вважають інші. У наших експертів є своя думка. Ми продовжуємо кооперувати людей, які не байдужі до долі невеличких громад. І сьогодні ми запросили Віктора Качуровського та Анатолія Онищука. Мої вітання. Вітаю і вас, шановні глядачі. А у кооперації сьогодні йтиметься про таке. Перші кроки першого національного аграрного кооперативу. Ягоди чи життя – альтернатива сучасній формі реалізації чорниці. Анатолію, ви очолили перший аграрний національний кооператив. Як ви почуваєтесь в новій іпостасі і як ви до цього прийшли? Ну, почуваюся поки що дуже складно, тому що дуже багато роботи треба зробити. Анатолій Онищук, директор першого національного аграрного кооперативу, має великий досвід у зовнішньоекономічній діяльності та керуванні харчовим виробництвом. Працював над створенням успішних кооперативів у Львівській області. І ми зараз розпочали цю справу трошки з запізненням, тому що зараз іде розгар сезону. Вже багато сільськогосподарської продукції майже готово до реалізації. Так? І ну, нам треба встигнути хоча б набрати мінімальний об'єм взірців для того, щоб вже більш повноцінно підійти на наступний рік до реалізації цієї продукції. Більш професійною, більш з повним асортиментом, скажімо так. Ну, а як ви особисто прийшли до керування національним кооперативом? Ну, в мене в житті було багато виробничих досвіду такого виробничого, де я працював і директором молочних підприємств, і інших підприємств, які виробляли харчові продукти. І дуже часто я стикався з сільським населенням. В першу чергу це були вони як робітники, да, на цих підприємствах. Коли мій досвід стосувався молочної галузі, то це була і заготівля молока. Тобто я знаю, як це молоко виробляється на селі, як воно збирається, як воно переробляється потім на підприємстві. Да? Я знаю цю величезну різницю між цінами. Я розумію цей величезний труд, який люди вкладають в виробництво цього молока. І коли от виникла ідея створення кооперативу, да, я теж багато вивчав досвід іноземних кооперативів, які працюють. Вони, до речі, вже працюють багато сотнів років деякі, да, і виросли в дуже великі економічні такі об'єднання, які оперують колосальними масштабами продукції і фінансів. То я зрозумів, що за цим майбутнє, тому що в Україні немає наразі нічого подібного, але саме цей шлях, я думаю, допоможе з одного боку допомогти людям, які живуть на селі, дійсно заробляти більше грошей, отримувати за свій труд достойну платню, а з іншого боку допоможе розвити ті напрямки, які у нас в країні взагалі не розвинуті, і таким чином зайняти якусь нішу навіть на світових ринках. Ну, з першими кроками ви вже точно визначились. От якими вони є? Я розкажу так, що ну, перший національний аграрний кооператив на сьогоднішній день має за мету розпочати діяльність по чотирьом напрямкам. Перший напрямок – це заготівля всього, що можна заготовити на селі. Да? Це може бути товарні позиції, які ростуть в диких умовах, тобто в лісі або на полі. Або можуть бути якісь товарні позиції, які ростуть в садках, на огороді у людей. Да? Прикладом можуть бути горіхи, можуть бути лікарські трави, можуть бути ягоди, яблуки, груші. Тобто, насправді, дуже багато всього. Другий напрям – це так назване контрактування якихось об'ємів, вирощення якихось певних культур з гарантованим викупом. Про що ми говоримо?
Це теж непроста така, да? Непростий шлях, але я вірю, що за ним дуже велике майбутнє. В першу чергу ми говоримо про культури, які дуже важко обробити механізовано. Да? Тобто неможливо, щоб їх сіяли і вирощували великі аграрні компанії на великих площадях. Тобто це культури, які потребують значного людського труда, да, уваги. Такою може бути культурою, наприклад, тичкова фасоль. Вона потребує значних площ і значного догляду за нею. І саме в цьому має бути конкурентна перевага. Ми віддамо людям насіння, зробимо підтримку агрономічну, будемо допомагати в навчанні і в технологічній підтримці процесу вирощення, і будемо гарантувати викуп продукції з фіксованою ціною в валюті, тому що це буде експортна позиція. І таким чином людина може перерахувати свою землю, яка вона буде задіювати за під вирощення цієї продукції, і ефективність цієї землі навіть не в національній валюті, а з прив'язкою до якоїсь валюти, як долар або євро. І це дуже великий потенціал. Це другий напрямок. І третій напрямок – це тваринництво. В тваринництві перша програма, яку ми бачимо, що у нас є можливість її почати реалізувати вже зараз, це запліднення існуючих корів у населення. Ми всі знаємо, що не всі люди, які тримають худобу, планують після запліднення залишити собі приплод, ну, як це, як говорять на селі, на корову, да, надалі. А технологічний цикл, да, самої корови, щоб вона продовжувала давати молоко, це оцього потребує. Тому ми пропонуємо безкоштовно, з використанням високоякісного семені абердино-ангуської породи, осіменити цих корів і отримати приплод. Теж з гарантованим викупом у майбутнього вже підрощеного бичка по ціні вище ринковою. Ця програма теж має дуже великий потенціал, на мою думку, тому що на сьогоднішній день ті закупівлі, які проводяться на селі, вони зазвичай дуже хаотичні, і ті люди, які цим займаються, дуже добрі психологи, і вони можуть купити в одному дворі за 1000 гривень бичка, в іншому за 1200, а в третьому за 700, да, і на цьому вони заробляють. Про ми до четвертого пункту ще повернемося. Хотіла б запитати у вас, скажіть, Вікторе, ви як ветлікар, так, ось що ви скажете про такий спосіб, про який щойно говорив Анатолій, наскільки він здатен оздоровити ситуацію із тваринництвом нині у селі? Це дуже хороша ідея. Ідея хороша в тому плані, що на сьогоднішній день гроші як вода. Віктор Качуровський – лікар ветеринарної медицини, амбітний фахівець. Знає, як тваринництво в особистих селянських господарствах перетворити на прибуткову справу. Люди соціально незахищені, вони не мають змоги, як говорять, жити і виживати – це дві різні речі. А наша мета – це зацікавити власника на селі, працювати, заробляти, мати і моральне, і матеріальне задоволення від цього. Яким чином саме це, як сказав Анатолій, це високогенетичний матеріал, яким буде проводитись осімінення. Це найвіддаленіші куточки районів, сіл, селищ, яким не завжди на сьогоднішній день надається якісна ветеринарна допомога. А при такому контакті, при осіменінні тварин, можна буде ще надавати якісну ветеринарну допомогу, надавати лікування якісними ветеринарними препаратами,
І причому це буде по ціні, по собівартості, по яких вони будуть закуплятися. Це, ну, надзвичайна можливість, тому що на сьогоднішній день і ветеринарна медицина, і тваринництво, ну, в якійсь мірі, не в якійсь, а в дуже великій мірі, в занепаді. І це дало б змогу це все розвинути. Ну і в подальшому це принесло б нам, як кооперативу, значний прибуток, і якби від цього всі могли бути задоволені. Також ще в планах є така в нас мета – закупити апарат діагностику на ІФА-діагностику на лейкоз. Тому що на сьогоднішній день по Хмельницькій області є в деяких районах значна проблема з цим питанням. Держава працює в цьому напрямку системою РІД. Це реакція імунодифузії, але якщо ми закупимо діагностику МІФА, це значно на відсотків 30-40 підвищить якість досліджень. Це дасть змогу оздоровити ті райони, ті ділянки, на яких ми будемо працювати, ну, якби 100% по хворобі на лейкоз. Я чула таку інформацію, що нині в Україні корів менше, ніж було Другої світової війни. Не знаю, наскільки вона достовірна, але от якщо запустити оті всі механізми, про які ви говорите, ну, реально це зможе змінити ситуацію дуже? Так, це буде реально. Це буде реально з таких простих причин, що на сьогоднішній день йде тенденція. Люди в місті не завжди вже можуть себе окупити, вижити. І на сьогоднішній день пріоритетним завданням для села – це є прихистити цих людей. Яких прихистити? Їм треба чимось займатися. Якщо вони будуть займатися тваринництвом, при тому, що будуть вступати і будуть в подальшому членами кооперативу, кооперативи всіма методами дозволеними буде сприяти їм для розвитку. Це як тваринництво, так, як сказав Анатолій, це і якщо буде якийсь клаптик землі, якесь рослинництво, там огородництво і так далі. Так що, якби в цьому всьому є дуже великий резон, і я думаю, що в нас все вийде. Анатолію, ми з вами зупинились на тваринництві, це третій напрямок і має бути ще четвертий, так? Так, четвертий напрямок – це фермерство. В рамках кооперативу ми би хотіли об'єднати вже існуючих фермерів, як дрібних, так і середніх. В першу чергу для того, щоб на ефекті масштабу зберегти їхні гроші. Тут є дві частини. Ефект масштабу при закупівлях, тобто все, що закупляє фермер, необхідне для його роботи, ми можемо пропонувати через кооператив і за рахунок більших об'ємів економити на закупівлях. І другий аспект – це при реалізації готової продукції. Тобто ми теж там, де будемо мати змогу продати за рахунок більшого об'єму дорожче, будемо пропонувати об'єднувати ці об'єми і таким чином зробити так, щоб фермер отримував більше коштів за свою продукцію. Паралельно існує також ідея, да, і я думаю, що вона у нас буде реалізована, це технологічна підтримка фермерів вже існуючих. І, ну, і, до речі, ми не зупиняємо, ми готові допомагати і в створенні фермерів. Тобто це буде і консультаційна підтримка, і десь юридична, і технологічна, там, фінансова, будемо шукати якісь лізингові програми, програми по фінансуванню, так, щоб допомогти створюватися ефективним землевласникам на тій території, де буде працювати кооператив. І в рамках цієї програми, от у нас, наприклад, по створенню вже є ідеї зробити сімейні ферми по відгодівлі того приплоду, який буде отримано від програми по осіміненню, да, те, що ми казали от, перед цим.
І ці бички там будуть дорощуватися. Це має бути ферма, десь її зможуть обслуговувати 5-6 чоловік розрахунково, і вона на ній може утримуватися від 300 до 500 голів худоби. Наскільки спроможна родина невеличка утримувати таку, я б навіть не назвала це міні-фермою, 300-500? Якщо це молочна ферма, то це дуже складна система. Там і доїння, там і розрахунку на те, що, наприклад, корові треба в півтора рази більше місця, ніж бичку, для того, щоб просто існувати. І годівля, да, корови, яка дає молоко, це теж складний процес. Це і сортування по групам, да, продуктивним, непродуктивним. А бичка просто треба поїти, годувати вчасно і дивитися, щоб він себе почував добре, щоб йому не стало зле. А якщо стане, треба швиденько розібратися, чому, і вилікувати цю худобу. Тому йдеться, що така обмежена кількість людей може дійсно ефективно займатися такою кількістю поголів'я, да, і це не буде трудоємко для них. І пропоную на кілька хвилин відволіктись від теми тваринництва, тому що, як ви вже зауважували, не ним єдиним будуть жити кооперативи. От пропоную разом з нами навідатись до лісу, бо ми там побували. Зараз населення, особливо тих сіл, які знаходяться неподалік від лісів, збирають ягоди, масово збирають ягоди. Подивімося, як це відбувається. Перших променів сонця у лісових селах збираються на тихе полювання – ягідне. На хитре спорядження – гумові чоботи, банки з підв'язками чи відерця. І скутер, щоб заїхати десь у глиб. У кого ліс одразу за городами – йдуть пішки. Із сіл, що подалі, дістаються під водами. У сезон чорниця годує. Робочих місць в селі ніяких немає. Це людям підработка до пенсії, в основному пенсіонери займаються, діти. Я теж пенсіонер. Військовий, приходиться теж займатися цим промислом, так сказати. До лісу йдуть і старі, і малі, і навіть вагітні. А вам не важко? Буває, що й тяжело, ну, надо, то надо. Це наш заробіток. Про нову для себе справу майбутня мама говорить жартома. Головне не перестаратися, а так можна, і полезно, і приємно. Якщо б тільки не комари, звісно. Тетяна – переселенка з Луганщини. У процесі збирання чорниці бере участь вперше. Там, де жила раніше, лісів немає. Ці дівчата не уявляють, як таке може бути. Кажуть, у лісі виросли. Скільки себе пам'ятають влітку на ягодах. Я за півдня можу назбирати це відерце. А я ягодки люблю збирати і одразу їсти. У старших інші цілі і темпи інтенсивніші. Руки вже так швидко працюють, комар не встигає сісти. В середньому то півгодини літра, а як вчора вже я дуже спішила до внучки на день народження, то за 15 минут. Збирають здебільшого сім'ями, продають і так наповнюють сімейний бюджет. Я скажу, що якби не перекупщики, збивають ціну, і якщо хтось хоче дорожче купити, вони їх звідси віддаляють, відганяють. І це ще не кінець нашої ягідної історії, але саме на цьому моменті хочу перерватися, тому що от чоловік, військовий пенсіонер, розповідає, що дуже дошкуляють перекупи, вони дуже демпінгують ціни, і люди залишаються, ті, які проводять цілий день в лісі з комарами, вони залишаються, ну якщо не з носом, то просто з дуже невеличким прибутком. Перший напрям діяльності кооперативу, який я перелічував трошки раніше, це заготівля всього, що можна заготовити. І в рамках цього напряму, що хотілося б сказати, хочу наголосити, по-перше, на те, що кооператив створюється не для отримання прибутку. Це дуже головна теза, яку треба пам'ятати завжди, коли ми говоримо про наш кооператив. Тобто він не має на меті генерувати прибутки. Прибуток має бути в нього достатній для утримання, для розвитку і для того, щоб якісь інновації приносити членам кооперативу. Головна мета кооперативу – це донести більш високу реалізаційну ціну за продукцію до його
виробника, до її виробника, тобто до члена кооперативу. І коли ми кажемо про заготівлі ягід, грибів, яблук або ще чогось, тут теж треба наголосити на тому, що реалізовуючи цю продукцію, кооператив виступає не як її власник. Він виступає як проміжна ланка, яка з'єднує покупця кінцевого і виробника, тобто селянина. Таким чином, ми будуємо економічну модель, коли максимальний прибуток від цієї операції буде надходити до того виробника, який виробив або зібрав цю продукцію. І таким чином, ми, я думаю, що суттєво збільшимо надходження до тих людей, які займаються заготівлями. Хотілося б вже, можливо, з цього року там і швидше, і більше чогось заготовити, і вже там показати якісь результати. Але, на жаль, ми впираємося в те, що всяка така робота потребує великих інвестицій, і, можливо, на наступний рік вона буде більш впорядкована, да, і ми охопимо більші райони, більше населення. Насправді дуже важливо, щоб це було швидше, і я зараз поясню, чому. Ми продовжимо нашу ягідну історію. Набув популярності спосіб продавати ягоди вздовж трас. Ці дівчатка вважають, їм пощастило. За селом ліс, перед ним траса. Торгувати йдуть одразу, як ягід назбирають. Часом і додому не заходять. Дивіться, які солоденькі, красиві. Рано тільки зібрала з ліс. Гарненькі. Спробуйте, дуже смачненькі, солоденькі. День на день не приходиться, каже Наталка. Часом за годину спродасться, а деколи півдня виглядати покупця доводиться. За ягідною справою щороку минає добра частина літніх канікул. Зате заробленого вистачає повністю зібрати себе до школи. Тепер учениця мітить у студентки. На наступний рік я закінчую школу 12 клас, тому мені потрібно збирати гроші на навчання. У сезон триває десь до середини, можливо, до кінця липня. Тому підзаробити трішки можна. І діти молодці, і все ніби добре, допомагають батькам, але добре, поки все добре. І молимося, щоб цих діток оберігав Господь надалі, тому що через дорогу від того місця, де стоять ці дівчатка, ми помітили пам'ятник 10-річному хлопчику. Він навесні продавав підсніжники і попав під колеса автомобіля. А буквально за кілька днів, як ми завершили зйомки, теж прозвучала така трагічна інформація в Славутському районі, це неподалік, там дві Кам'янка, так. Там молода жінка 22 років і дівчинка 10 років продавали на узбіччі ягоди, і їх також збив автомобіль на смерть. То я думаю, якщо цей процес пришвидшити і реалізувати швидко ті способи, про які ви говорите, ми, мабуть, зможемо запобігти таким трагічним ситуаціям. Такі трагічні ситуації – це взагалі, звісно, велика біда. І будемо, що я можу сказати, звісно, будь-яка цивілізація, вона допомагає людям жити краще і безпечніше. Це теж одне із наших завдань. Будемо, я думаю, таким чином ми вирішувати подібні проблеми, коли у людей будуть більше цивілізовані шляхи заробітку, більше грошей. Їхнє життя буде в будь-якому випадку змінюватися на краще і буде безпечніше. Скажіть, будь ласка, Вікторе, багато говорять вже не перший рік про ціни на молоко, на молочну продукцію. Чи ви бачите якийсь вихід, можливо, альтернативу якусь здаванню молока? Ну, звичайно, я думаю, що в майбутньому, якщо кооператив буде прибутковим, буде працювати в належному напрямку, то є в планах майбутнє об'єднання людей в створенні одного єдиного кооперативу, а відповідно це уникне домовленості між молокозаводами і створить одну якусь єдину фіксовану ціну, на яку людина зможе розраховувати і задля якої буде працювати. Ну, в молочній сфері я просто маю досвід, да? Я тут трошки додам. Насправді, головна причина низької вартості молока, яке йде від населення, це його якість. І
поліпшити цю ситуацію можливо тільки таким шляхом, що працювати з якістю цього молока. Тобто, можливо, це буде якийсь, я знаю, що у Львівській області, наприклад, там є кооператив, який вже на сьогоднішній день об'єднує от сільську худобину, да, вони купили за допомогою деяких грантів доїльну мобільну установку і прямо в полі доють цю череду. В них є і холодильник, який охолоджує це молоко, і їм дійсно вдалося підібратися там до ціни, які отримують колективні господарства, ну, тобто фермерські господарства, такі, да, бувші колгоспи, де багато молока, де є теж системи доїння, охолодження. І тут тільки таким шляхом можна йти для того, щоб збільшити цю реалізаційну ціну молока. Молокозавод просто не в силах платити там більше, да, за молоко, яке, з якого неможливо зробити якийсь дуже якісний продукт. І вони ж балансують на тому, на кількості, яку беруть з фермерських господарств, від населення, і щось там вже собі міксують, да, і направляють вже на якісь продукти, да, на ліпші чи гірші, які там потребують ліпшого молока чи не потребують. Чула, що в рамках кооперативу ви можете чи хочете пропонувати селянам таку альтернативу – замінити здавання молока вирощуванням телят. Для того, щоб було нормальне теля, яке в подальшому буде рости, виростати, в подальшому буде на забій, йому треба дати на перших порах гарний старт. Це йому треба випити там в середньому 250-300 літрів молока. Але беручи до уваги ринкові ціни на замінник сухого молока і на ринкові ціни того молока, яке здається, то на сьогоднішній день є дешевше випоювати цільним молоком. В еквіваленті на перевод з майбутнього виходу м'яса, то це буде в 2-3 рази дешевше затрати, які понесе людина, ніж в тому випадку, коли вона його реалізує на ринку або здасть на молокозавод. За формулою, яку склали, це все цій людині буде компенсовано. Просто компенсовано чи ще й зиск якийсь буде мати люди? Ні, там безперечно буде надзиск, тому що буде приріст, відповідно від природнього молока буде більший приріст і відповідно це теля там, це бичачок там, чи теличка буде закуплений за цінами вище ринкових. Тобто приїде людина, ось до прейскуран, цей прейскуран завірений, вага старована, скільки зважило, скільки згідно прейскуранту заплатили. При цьому всьому ще хотілося б зауважити, що буде налагоджена система ідентифікації. Тому що на сьогоднішній день також є в державній службі є проблеми з ідентифікацією, а це дало б змогу навіть не в якійсь мірі, а в переважній більшості вирівняти цю ситуацію, ідентифікувати тварин. Це все також кооператив буде брати на себе. Тому що для того, щоб проідентифікувати теля, треба, щоб була проідентифікована корова. І це все буде робитися на місці і за цими коштами. А людина лише буде мати з цього чистий прибуток, не буде в неї там бюрократії там і так далі. Це все кооператив хоче взяти на себе. Анатолію, а ви назвали 4 напрямки розвитку кооперативу, так? Вони будуть паралельно розвиватися, чи це в якійсь послідовності буде? Всі максимально мають розвиватися паралельно. Просто це дуже великий об'єм роботи і наразі в мене немає там і 10% того штату, який би я хотів залучити до цих процесів. Пошук кадрів – це дуже така глобальна і складна річ, і якщо хтось з бажаючих взяти участь у діяльності кооперативу сьогодні бачить нас і слухає, теж я запрошую до співпраці, координати мої я залишу вам, да, і всі бажаючі, які бачать десь себе в реалізації цих 4 напрямків, запрошуються до співпраці, да, і до роботи в першому національному аграрному кооперативі. А ще скажіть нам, будь ласка, які громади першими мають відчути переваги від кооперативів?
Ну, хотілося б, щоб всі зразу відчули, але в ідеалі. Але всі розуміємо, що не можна зробити все зразу і так масштабно, і ще щоб не помилитися. От ми дуже обережно підходимо до всіх питань, тому що ми не маємо права на помилку, і навіть інколи відчуваю, що з деякою пересторогою це все робимо, хоча, можливо, треба було б сміливіше. Вибір громад – це насправді такий теж складний процес, як на мою думку, тому що я переконаний, що ініціатива має йти від самої громади. В першу чергу. Тобто ми не бажаємо нікому нав'язувати свою модель розвитку або когось довго переконувати, що це ефективно. Я думаю, що це був би дуже хибний шлях, да, і в першу чергу хочу співпрацювати з тими, хто розділяє цю саму ідею і готовий починати вже. Да. Тому є перелік з 60 на сьогоднішній день населених пунктів Хмельницької області, де би ми могли починати, да? Але все-таки, я думаю, що десь в найближчі тижні ми спробуємо отримати зворотній зв'язок від самих громад і будемо обирати найактивніші для початку. Ви зауважили той шлях, коли нам нав'язували і розказували, яким шляхом треба йти, і це єдиний вірний, ми вже пройшли. Кооператив «Справа добровільна». І я вам дуже дякую за участь у нашій кооперації. Дякую всім глядачам за увагу. Зустрінемось уже наступного тижня. На все добре.